Магнолія Соланже – це навіть не зовсім вид, це гібрид, який отримав широке розповсюдження, і вже на основі його було виведено достатня кількість сортів. Переважна більшість, наприклад, серед сортів магнолії Соланже є такі, які відрізняються трошки формою квітки і формою переважно забарвлення. Тобто є більш темніші і більш світліші там, і інколи більшою розсіченістю, тобто шириною пелюсток. Посадку магнолії можна здійснювати вже і в період квітування, якщо це посадковий матеріал з закритою кореневою системою. От, магнолії Соланже навіть вже з початком розпускання вегетативних бруньок, тобто з початком росту листя, вона теж переносить таку пересадку.